Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки і дяка за те, що ви підписані на мій канал. Вся наша команда працює щодня, бо ви знали правду. І сьогодні ми говоримо про трешак, який стався у Вінниці. 10-й рік війни, СБУшники святкують день народження і в апогей свята співають «Владимирський централ». Все це наша реальність, і ми маємо цих людей маргіналізувати. Детальніше просто зараз. Поїхали! Отже, друзі, що сталося? В ресторані побилися представники Служби безпеки України, вірніше, детальніше скажу, що контррозвідки СБУ та військові. 4 листопада в ресторані під назвою «Арталь» було людно. В той день з рідними, друзями та дітьми відзначали день народження в одній залі військовий. В сусідньому VIP-залі теж свій день народження святкував працівник Служби безпеки України. Після того, як музичний супровід закладу у 22-й годині закінчив свою роботу, гості почули, як із VIP-зали пролунав російський шансон «Владимирський централ» у виконанні Михайла Круга. Кафе «Артан» на вулиці Війна. Просто хочеться виставити про цих дівчат і про їх сил. Сьогодні 4 ноября. Слухаємо «Владимирський централ». Ніхто не робить зауваження. Військові підійшли і зробили зауваження цим панам з СБУ. Втім, музика не зупинилася, вони продовжували святкувати. Ну і буквально за кілька хвилин згода, яка не перетворилася в зупинку російського контенту, перейшла в бійку. Постраждалими в кінці цієї історії виявилося троє чоловіків: військовий, стоматолог та юрист, які були присутні на дні народження. Поліція прибула на місце цієї події, відкрила справу за статтею хуліганства. Ну, був ще четвертий постраждалий із трусом мозку, його доправили до лікарні. Це львів'янин Руслан Сивак. Він, за словами очевидців, власне і крутив шансон і був ініціатором бійки разом із сином Дмитром Сиваком, який є, до речі, військовослужбовцем департаменту військової контррозвідки СБУ. Він і святкував день народження, який був 1 листопада. Про що це все говорить? Про те, що повітря ще не до кінця очистилося до того стану, коли навіть представники силових структур будуть думати головою, що вони слухають під час війни. Соромно. Російська музика лунає не тільки під час днів народження СБУшників, але і ще й в центрі Києва. Ви можете, наприклад, побачити ресторан, який є Дубаї, біля Бесарабки, Моргенштерн, Руський мір. Все хорошо. Ось доказ. Більше нету слов. Знаєш, чому? Це ваша музика, да? Моргенштерн, центрі Києва. Как вы считаете? Нужно переключить? Да. Я считаю, нужно вообще удалить Моргенштерна. Русські міри в тіктоці, друзі. Зокрема, останнім часом зашкварилися представники Одеси та Харківщини. Ось одеситки. Я ненавижу Україну. Уже покажи пробачення через 1, 2, 3, скоро СБУ завітає. Я їй говорила, включите давай, песню. Давай, давай. А що, я слава Росії. Все, я... Ви звідки? Ми з Одеси. А ось харків'янка. Це мені подобається, от я її слухаю, буду слухати. Навіть українка навіть таке слухати. А у нас в Харкові, бачите, от сусідям не приветствуються, вже СБУ визивають. Що це Харків? Ну, музика ж ні при чому. Яніна, на що ти взагалі це все питання підіймаєш? Перші твої герої, СБУшники, контррозвідка служать. Що вони не довели, що вони є представниками нації? Довели, але ми маємо демонструвати їм, що щось відбувається не так, коли люди слухають подібну музику. З повагою, безумовно, ми акцентуємо, підказуємо їм, яким чином треба себе вести в країні, в якій війна із Російською Федерацією. Ну і останнім часом в кількох наших продуктах, проєкті і
вечір, зокрема, нашому проєкті «Антипропаганда». До речі, підпишіться на канал «Вечір», якщо цього ще не зробили. Ми показували вам Потапа. Це був такий навіть окремо названий синдром, синдром Потапа. Ми розмірковували, де він, чи в Києві, чи в Іспанії, де він перебував довгий час після початку повномасштабного вторгнення. А ніт, він в Дубаї. Так, вам не почулося. Волонтер Потап в Дубаї. І поїхав він туди, схоже, не за турнікетами. Принаймні, відео, яке спочатку з'явилося в Інстаграмі, а потім було швидко видалено, демонструє наступне. Потап на відпочинку в Дубаї у компанії росіян. Відео опублікувала дружина учасника російського гурту «Іванушки Інтернешнл». Такий був Кирил Туриченко, який, до речі, родом з Одеси, але отримав російське громадянство і живе на Росії. Відвідувачі елітного ресторану в Дубаї на цьому відео серед них і український співак Потап. Робіть висновки з того, що ви побачили, і напишіть в коментарях, що має статися. Це якийсь синдром просто стокгольмський в голові? Чи які мають бути важелі впливу на тих, хто продовжує дружбу і музичну з росіянами, і фізичну, відпочиваючи з ними? До речі, цікаво, яким чином Потап виїхав до Дубаї. Теж питання до Служби безпеки. Можливо, якраз нас подивляться ті персонажі, які фігурують в нашому першому матеріалі. То підкажіть, як Потап опинився серед росіян в Дубаї. Ну і представники прикордонної служби теж цікаво прокоментувати, від них почути, що, власне, людина призовного віку робить на такому відпочинку. Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі, щодо цих кейсів. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Сердечки всім, хто воює на передовій. До зустрічі завтра. Па-па. Боятися – це нормально. Відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога. І я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.